Мало плачу такими сльозами, бо у них там жахливий керівник міліції. Чернігівщина, це взагалі це катастрофа. Це така національна зрада. Ваш рук це божий подарунок порівняно з керівником міліції Чернігівської області. Це людина, яка під час Майдану керувала міліцією Харківської області. Це нинішній керівник міліції на Чернігівській, який отримав генерала від Януковича, а який вже встиг дати чернігівським міліціонерам наказ дати зброю людям в Донбасі.